Непереможний вітер. Інформаційний марафон триває. Ми продовжимо працювати для вас, аби ви були в курсі, що робити, як робити в цей неспокійний для України час. Ми з Анастасією Мусатенко зараз в студії і хочу ще одну важливу інформацію для кропивничан повідомити. Рятувальники розгорнули ще вчора намет на Козачому острові. Там працюють волонтери, збирають допомогу для військових. Також в разі відсутності зв'язку в місті кропивничани можуть туди звертатися за достовірною і оперативною інформацією. Пам'ятайте про це, поки що у нас в області все спокійно, але раптом що? На Козачий остров, там вам все скажуть, що робити, як діяти далі. І нагадаю про те, що триває збір військових до територіальних оборон. І ми вже розказували вам про те, як це відбувається в Олександрії, у Кропивницькому. Так само люди активно долучаються, аби захищати нашу область, нашу територію, нашу землю. Настя, продовжуй, будь ласка. Так, і я пам'ятаю, ще в 2014 році, як мурашки йшли по шкірі від того, як я бачила, Юлі, як люди стають в чергу біля воєнкомату, або, я не знаю, якісь імпровізовані взагалі стояли столи, де люди прізвища свої записували, аби потім передати їх до воєнкомату. І зараз реакція така сама. Непереможний вітер. Оля, доброго дня, дякую, що ви знайшли можливість бути з нами. Я розумію, що зараз дуже напружений у вас період, але неймовірно важливо чути інформацію з перших вуст. Давай представимо Олю. Зараз у нас в студії Ольга Томіленко, начальниця служби зв'язків з громадськістю бригади територіальної оборони Кіровоградщини. Вона що зможе, нам зараз розкаже. Так, і дуже важливо, аби люди чули інформацію від людини вповноваженої, від людини в формі з погонами, а не збирала щось десь інде, тому ми вам вдячні за те, що ви прийшли поінформувати нас. Але в той же час, я розумію, що ви обмежені в тих речах, які можна вам говорити, а які ні. Це на користь нам, ми повинні ставитися з цим, до цього з розумінням. Тому давайте зробимо просто. Давайте ви нам скажете те, що сьогодні ви можете сказати про ситуацію на Кіровоградщині з теробороною. Так, правда, в інтересах наших військових я не можу всього говорити, скажу, що мають знати люди. Щоб долучитися до територіальної оборони, потрібно паспорт, ідентифікаційний код і просто бажання захищати Україну. Ми чекаємо чоловіків і жінок віком від 18 до 60 років, які мають гарний фізичний стан, ну, або хоча б відчувають, що вони мають такий стан і готові. Всі бажаючі можуть прийти безпосередньо в підрозділи територіальної оборони, тобто в військові комісаріати йти не треба, зараз вони ТЦК називаються, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Вони звертаються у підрозділи. У Кропивницькому це колишня лікарня Святої Анни, яка знаходиться за адресою Ганни Дмитрян 1. Вони звертаються, черговий перевіряє документи і проводить безпосередньо до фахівців, які оформлюють їх і все. І з собою мати речі першої необхідності, ну, там, можливо, якісь теплі речі, що їм на перший час потрібно. Люди, коли приходять до вас із таким проханням чи з такою готовністю стати до лати тероборони, залишаються потім у вас, чи вони ще підуть додому, не знаю, там візьмуть ще додаткові якісь речі, вони перебувають де? Вони приходять перед тим, як їх реєструвати, ми їм пояснюємо, що у вас є година, там дві години, кому скільки треба часу, їдуть, збирають речі, хтось, можливо, не взяв документи чи ще щось, повертаються і залишаються у нас. Ольга, чи ті, хто вступає до лав тероборони, залишаються функціонувати в межах свого регіону, чи це не є обов'язково? Поки що, станом на сьогодні, вони виконують обов'язки в межах області. Далі я вам нічого казати не можу. Олю, давайте заспокоїмо ще наших глядачів, наших жителів нашої області. Є люди? Є люди, люди йдуть, захисники у нас є, віримо в українську армію, ми обов'язково переможемо. При цьому, чи маєте ви захисників чим оснастити? Я маю на увазі і спеціальний одяг, якщо це потрібно, і, скажімо, там зброя, і якісь засоби захисту. Ну, як говорити, не буду конкретно, що ми маємо, але так, ми маємо, держава попіклувалася про це, ми маємо все. Гроші ще треба?
Кажіть, не можемо, да, про це ми говорити станом не можемо, але ви відчуваєте себе впевнено. Ось це нас цікавить, людей ми цікавить. Ми військові відчувають себе впевнено, готові захищати. Дивіться, боронити. Відбувалася сесія обласної ради, де виділяли кошти, в тому числі на захист, в першу чергу на захист. Чи цей механізм дозволяє користуватися ними? Тобто сьогодні вже усі, умовно кажучи, там бюрократичні моменти витримано, так? Встигли виділити ці кошти? Ну, я вам ще раз повторюю, що ми всім забезпечені, у нас є необхідні матеріали, ми маємо чим захищати. Це зрозуміло, ми не можемо говорити, це зрозуміло, що ми не можемо деталі розповсюджувати і зараз розкладати по поличкам деякі гроші, але нам достатньо того, що люди почувають себе впевнено. Скажіть нам, будь ласка, які є поради для населення? Ось ви як військові, що, чим вони вам допомагають, звичайні люди, звичайне мирне населення, чим заважають? Нічим, звичайно, вони нам не заважають, але хто може, хто має таку можливість, нехай записуються в підрозділи територіальної оборони. Хто не має такої можливості, зберігайте спокій і по можливості не фотографуйте військових, не фотографуйте техніку, військові частини не фотографуйте і не викладайте цю інформацію в мережу інтернету. І, мабуть, не створювати ажіотажу, не знаю, там на в'їздах, виїздах з міста і таке інше. Ну, це звичайно, але ж без цього. Чи працюєте ви в тісній взаємодії з іншим силовим представниками іншими силового блоку? Чи координуєтеся ви з ними? Ну, не можу я вам говорити цієї інформації. Тобто це вже так, звичайно, інформація, так, яка має бути закритою, да? Не можемо ми говорити про це. Спасибі, Олю, за те, що сказали те, що хоча би могли. Ну, ваша ось посмішка і впевненість в собі вселяє віру в те, що все буде добре, і в те, що у нас є захисники, і, мабуть, їх буде ще більше. Так що жити, як Кіровоградч, не так. Пам'ятайте ось, да, нагадую ще раз, Міноборони наполегливо просить припинити публікування фото та відеозаписів переміщення української техніки у вільний доступ. Такими діями ви власноруч допомагаєте ворогу отримувати уточнену інформацію про наших військових. Водночас у міністерстві закликають викладати фото і відео пересування техніки ворога з вказанням геолокації і часу. Тож будьте пильними, дивіться, хто де їде і про що ви повідомляєте. Понад 200 кропивничан відреагували на заклик до загальної мобілізації. Від ранку біля територіального центру комплектування по вулиці Чміленка, 47, черга. Тут приймають і до підрозділів територіальної оборони. Призову підлягають придатні за станом здоров'я громадяни України віком від 18 до 60 років. При собі треба мати військово-облікові документи та паспорт. До військових частин охочих поки що не відправлятимуть. На захищати. Ось цього військовий квиточок. Дають направлення, як прізвище своє не буду показувати, на медкомісію, і все. Хто хоче в тероборону, то й тероборону. Я оперативний резерв. Та є така професія – родину захищати. От і я прийшов. Жена говорить, іди. Ну, дочка зараз не в місті, так що. Ну, з ким советоваться? Вдвоєм з женою. Відразу. Я перед цим приходив в воєнкомат. Хотів іти в АТО. Сказав, що комісію не пройду, оскільки в мене довічна група інвалідності. А в тероборону я готовий.